Мої вітання усім. Журналісти першого міського готові розказати про головні події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 260-й день боротьби з окупантами. Минулої доби росіяни забрали життя у 3 цивільних на Донеччині та ще 12 людей поранили. Також в Яровії виявили тіла 5 вбитих мирних мешканців під час окупації. Під ударами загарбників знаходилася ділянка фронту від Вугледара до Соледара. Гатили по цивільних об'єктах. На Донецькому напрямку прильоти були ввечері та вночі по Авдіївці. Як наслідок, там одна особа загинула. Тероризували і Мар'їнську громаду та Бахмут. В останньому випадку під час обстрілів загинув один цивільний, 2 травмувалися, а також пошкоджень зазнали приватні будинки та адмінбудівля. Накривали вночі околиці Торецької, Світлодарської та Солодарської ОТГ, там без жертв. У Харківській області ворог бив по населених пунктах, які знаходяться на кордоні з РФ, а це Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Зокрема, у Куп'янському через обстріли поранено 36-річного чоловіка, також через прильоти там загорівся магазин. Триває розмінування звільнених територій. Піротехніки за попередні 24 години знешкодили ще 238 російських вибухонебезпечних предметів. Не припиняє Росія тероризувати і Запорізьку область. Сьогодні о 7 ранку окупанти випустили 2 ракети С-300. Вони вибухнули на території агропідприємства, що на Вільнянщині. Руйнації зазнали господарські споруди та техніка. За попередньою інформацією, обійшлося без людських жертв. В інформаційному просторі сьогодні дуже багато радощів і зрозуміло чому, але емоції наші мають бути стриманими завжди під час війни. Годувати ворога усіма деталями наших операцій точно не буду, чи то на півдні, чи то на сході, чи то будь-де іще, коли буде наш результат, кожен це побачить обов'язково. По Сумщині ворог протягом минулої доби випустив 109 снарядів та мін. Під удари потрапили ЗНОП Новгородська громада, там 8 вибухів. Хотинська, по якій було майже 50 прильотів. На Краснопільську росіяни скинули вибухівки з безпілотника на кілька населених пунктів, а також 58 приходів по ОТГ зафіксували з території РФ. Гатили і по Ісманській громаді. 35 снарядів випустили з РСЗВ, використали і запалювальні боєприпаси, через що загорілося поле з кукурудзою. Від мінометів потерпали Серединобуцька, Шалигінська та Миропільська тергромади. По останній ще й працювали із самохідної артилерійської установки. На Миколаївщині вчора із самого ранку вгатили смерчем по обласному центру, від чого осколкові поранення отримала одна людина. Дісталося і хлібозаводу, підприємству та приватному сектору. Під ударами росіян протягом доби перебуває Баштанський район. Обстріли тривають по населеним пунктам Березнегуватщини та на лінії розмежування. Попри значні руйнації та підступні обстріли об'єктів цивільної інфраструктури, українці знаходять в собі сили давати гідну відсіч ворогові. Боротьба з російською ордою триває. 7,5 сотень вбитими та більше 50 одиниць спаленої техніки. Саме таку кількість особового складу та озброєнь Російська Федерація втратила за минулу добу. Як повідомляють у Збройних силах України, напередодні найбільш врожайними для наших захисників виявилися Лиманські та Авдіївські напрямки, що на Донеччині. Авіація Сил оборони завдала 6 ударів по ворогу. Під ураження потрапили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 позиції засобів ППО. При цьому на різних напрямках захисники допомогли 8 ворожим безпілотникам здійснити жорстку посадку. Мова йде про 5 шахедів та 3 орлани. Для прийому поранених орків на території тимчасово окупованого Криму під військовий шпиталь передали цивільну лікарню, де зараз перебувають до 800 поранених рашистів. Значні втрати загарбники несуть і у південній оперативній зоні. Там українська авіація задала 8 ударів по опорному пункту, а також районах зосередження ворожих сил і техніки. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 100 вогневих завдань, зокрема по пункту управління, колоні військової техніки та складах з боєприпасами ворога. Тож ворожі втрати за бойовий день складають 125 рашистів, 3 танки, 5 одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами в Береславському районі. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування рашистського недофлоту в Чорному морі збільшилось до 12 одиниць. При цьому в його складі так і не з'явилось ракетоносіїв.
Відомо, що під контроль українських військових перейшов ряд населених пунктів на півдні країни. Калинівське, Правдине, а також Снігурівка, що на Миколаївщині. Загалом на Херсонському напрямку з 1 жовтня просування наших військ в глибину оборони противника складає до 36,5 кілометрів, а загальна площа відвойованої території сягає до 1381 кілометру квадратного. Відновлено контроль над 41 населеним пунктом. Тільки протягом минулої доби на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони просунулись на 7 кілометрів, взяли під контроль 6 населених пунктів, повернули Україні до 107 кілометрів квадратних території. На напрямку Первомайське-Херсон ми просунулись на 7 кілометрів, взяли під контроль 6 населених пунктів, площа звільненої землі – 157 кілометрів квадратних. За даними Генштабу Збройних сил України, станом на ранок 10 листопада росіяни втратили 278 літаків, 260 гелікоптерів, майже 1500 безпілотників, 205 засобів ППО, більше 2,5 тисяч танків, понад 5,5 тисяч бойових броньованих машин, більше 1800 артилерійських систем, 393 РСЗВ, більше 4 тисяч одиниць автотранспорту і цистерн, 399 крилатих ракет, 16 кораблів та катерів, а також понад 78,5 тисяч людей особового складу. Окупанти знову накрили вогнем Нікопольський район. За інформацією Ради оборони області, з ракетних систем залпового вогню та важкої артилерії – війська РФ в ніч на 10 листопада гатили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Внаслідок обстрілу отримала травми літня жителька Нікополя. Після огляду медиків жінка лікується амбулаторно. Загалом в місті пошкоджені з десяток багатоповерхівок і приватних помешкань, господарчі споруди, АЗС та газопровід. У Червоногригорівській ОТГ через ворожу атаку також понівечені будинки та перебита електромережа. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала 80-річна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома. Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. В інших районах Дніпропетровського регіону обійшлося без надзвичайних ситуацій. Всі дороги державного значення знаходяться в проїзному стані. Оскільки скоро температурні показники впадуть до 0 градусів по Цельсію, задля безпеки на дорогах та уникнення ДТП водіїв просять змінити літнє гумове покриття на зимове. Крім цього, варто зазначити, що Дніпропетровщина стала найбільшим прихистком для вимушено переміщених осіб. Наразі в області проживає понад 360 тисяч переселенців. Окупанти атакували передмістя Кривого Рогу. Сталося це близько о пів на восьму вечора 9 листопада. Загалом в різних куточках Кривого Рогу містяни почули 5 гучних вибухів. Як повідомив згодом начальник військової адміністрації Олександр Вілкул, війська РФ орієнтовно вдарили по території села Лозуватка. Вже вночі військові оперативного командування «Південь» відзвітували, що прильоти ракет не понесли за собою жертв та постраждалих серед людей. Відомо, що боєприпаси вибухнули в повітрі, через що радіус 10 кілометрів від селища є можливим для розсіювання касетних боєприпасів. Тож жителям району варто бути уважними, а при знахідці металевих циліндриків одразу повідомляти на лінію 101 чи 102. Більше за ніч ворожих обстрілів на Криворіжжі не трапилося. Південна лінія фронту надійно захищена нашими військовими. У Кривому Розі безперебійно працюють всі сфери соціальної та критичної інфраструктури. Задля забезпечення порядку вулиці міста посилено патрулюються поліцейськими та нацгвардійцями. Також військова адміністрація продовжує допомагати вимушеним переселенцям, яких наразі у Кривому Розі понад 75 тисяч. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Триває робота зі зміцнення всіх рубежів оборони нашого напрямку у Херсонщині та допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні.
не завдавати шкоди собі та природі. У Кривому Розі тривають осінні профілактичні рейди щодо недопущення спалення сухої рослинності. Таке поводження з відходами не лише негативно впливає на екологію, а й може вилитися у кругленьку суму штрафу для недбалих господарів. Цього разу комісія у складі екологів, представників райвиконкому, правоохоронців завітала до одного з приватних секторів у центральному міському районі. Тож, яка відповідальність може загрожувати паліям та яку альтернативу спаленню листя пропонують фахівці, розкаже Кузьма Шишкін. Пан Владислав мешкає у приватному секторі центрального міського району близько 2 років. Звісно, має на своєму подвір'ї зелені насадження, які восени скидають вбрання. Опале листя чоловік збирає, а не спалює. Ну, рослинність, яка в нас збирається восени, так, залишки рослинності, ми її збираємо в мішки і утилізуємо через спецслужби, так, які вивозять сміття. Ну, загалом всім свідомим людям зрозуміло, так, що восени не варто спалювати листя, спалювати залишки рослинності, тому що це шкодить нашому довкіллю. А його сусід по вулиці Ігор Петрович використовує суху рослинність у господарстві. Листя компостує, а гіллям, каже, розпалюватиме піч, якщо взимку раптово виникнуть перебої із газопостачанням. Добриня нехай переварить сама себе. Компостна яма для цього є. І деревина є, і компостна яма, і все. Все збираємо, все. Бачите, ми збираємо все. Для тих, хто вчиняє інакше, у місті проводять роз'яснювальну роботу. Розповідають про наслідки недбалого поводження із відходами. Роздають інформаційні буклети. Рейди щодо недопущення спалення опалого листя та сухої рослинності проводять фахівці міського управління екології районних виконкомів разом із правоохоронцями. Повідомлялося людям, що при горінні опалого листя виділяється дуже багато шкідливих речовин, сполук у повітря, які заважають мешканцям здійснювати своє право на безпечне довкілля і чисте екологічне повітря. Учасники рейдів попереджають, на злісних паліїв рослинності очікує штраф. Для звичайних громадян його розмір може складати від 3060 до 6120 гривень, а для посадовців та підприємців – від 15300 до майже 21500 гривень. Хочемо попередити мешканців міста, щоб не спалювали листя, щоб берегли довкілля та здоров'я своїх співмешканців. Ну, як частіше, ми пропонуємо компостування найбільш неефективніший спосіб та малозатратний, скажімо так, просто складання викопання великої невеличкої ями та складання листя та на деякий період їх зберігання, а потім використання для подальшого удобрення ґрунту. Цього разу рейд проходив на території одного з приватних секторів, що на Карачунах. Порушників не виявили. Протягом осіннього періоду такі рейди проводитимуться принаймні щотижня в кожному з районів Кривого Рогу. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський. З любов'ю для захисників. Криворізькі волонтери виготовили 1000 упаковок сухих борщів для бійців на передовій. Таку ініціативу ентузіасти започаткували ще у серпні. Відтоді до приготування сухих борщів щодня долучається 15 небайдужих криворіжців. Інгредієнти для страви волонтери закуповують самі, висушують, подрібнюють, а потім фасують у пакетики. Спосіб приготування такої страви військовими простіше простого. Та чи відрізняється рецептура сухого борщу від звичайного, знавалась Маріола Акуліч. Нескладна рецептура, проте тривале приготування. Криворізькі волонтери налагодили виробництво сухих борщів для захисників на передовій. Як і в звичайній, до сухої страви додаються ті ж інгредієнти, проте висушені. Виходить такий собі напівфабрикат. Висушуємо капусту. Сушиться капуста десь, ну, годин 17 приблизно. На порцію йде 8 грам. Це, ну, виглядає досить так суттєво, але вона дуже легенька. Морква так само. Ми запікаємо моркву, натираємо її на терці, висушуємо. Далі до страви додають один із основних інгредієнтів – 8 грамів висушеного буряку та стільки ж болгарського перцю. І аби страва стала більш наваристою, кладуть картоплю та сушену курятину. Картоплі йде 16 грамів. Ну, це щоб було ситніше. М'ясо ми запікаємо, відварюємо, вибачте.
Також перекручуємо на м'ясорубці, воно досить швидко сохне, йде десь 10 грамів на порцію. Для більш ароматного смаку волонтери-кухарі також додають приправи. Також ми додаємо смакову приправу. Лавровий лист, 5 грамів солі йде на порцію. Так. Потім все перемішуємо, щоб одразу солдату було зручніше з пакетика, ну, можливо, розділити його на два, щоб не треба вже було нічого перемішувати. Вже перемішану суміш фасують у пакети. Потім борщ треба запарити водою, додати томатну пасту і все. Він гарячий, теплий та готовий до споживання. Ця вся кількість заливається 1 літром окропу, настоюється 10-15 хвилин, тобто цей борщ не вариться, в цьому його і перевага. І все, потім настоявся і на двох людей ділиться ця порція. Загалом до приготування борщу залучені близько 15 волонтерів. На пакетики з овочевою сумішю прикріпляють спеціальні фірмові наліпки зі складом та інструкцією для приготування. Їх розробкою займається одна із волонтерок Аліна. За фахом дівчина IT-дизайнерка, проте не долучитися до доброї справи просто не могла. По-перше, нам потрібно було донести інформацію, що входить в склад цього борщу, як його приготувати, яка порція має бути води, інструкція, що за чим має бути. Тобто це маст, який треба зробити обов'язково. Ну і просто через те, що я люблю естетику, просто хотілося зробити це красиво, з українським якимось таким духом. Із серпня волонтери виготовили вже 1000 упаковок таких борщів, що відправили на передові нашим захисникам. Усі продукти для страви ентузіасти купують за власні гроші. Кожен із 15 волонтерів спочатку подрібнює та сушить інгредієнти на власних кухнях, а вже потім для фасування передають усе Валерії. І відгуки тільки позитивні, на щастя. Поки ніяких не було зауважень, хлопці дякують, кажуть, що це дуже зручно. Ну, це гаряча можливість поїсти страву, яка дуже схожа на домашню, яка гаряча, яка може зігріти особливо зараз в холодну пору року. Тому, на щастя, це дуже нас мотивує, відгуки лише позитивні. Волонтери кажуть, оскільки продукти харчування на прилавках магазинів здорожчали, будуть раді будь-якій допомозі від криворіжців. Усі охочі долучитися до борщової ініціативи можуть задонатити за номером картки, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріула Куліч, Максим Мурашов, Перший міський. Ефектний та ефективний виступ перед камерою. Майстер-клас з такою назвою провела журналістка Першого міського телеканалу Вікторія Пінчук під егідою виконкому Саксаганської райради. На заході топова кореспондентка розповіла про свій досвід за 4 роки роботи на телебаченні, поділилася власними секретами набуття впевненості перед великою аудиторією та камерою і влаштувала кілька практичних вправ. Яких саме і для кого, дізнаєтесь з наступного сюжету. Зазвичай вони не саму камеру бояться, а бояться те, як вони будуть в ній виглядати, як їх сприйматиме глядач. Вони бояться, може вони не так стали. Не буває страху перед камерою. Є внутрішній страх, який можна запросто подолати, тренуючись зі спічами перед зеркалом або телефоном. Саме так вважає досвідчена журналістка Першого міського Вікторія Пінчук, що на майстер-класі для криворіжців поділилася своїм власним телевізійним досвідом. Вона навіть влаштувала кілька практичних вправ, які дозволяють навчитися вільному виступу перед аудиторією. Не побоялася такого завдання ось ця дівчина та розказала про своє хобі. Перемогли на конкурсі візажистів. Кого фарбували? Чому такий образ? Скільки займаєтеся? Я займаюся макіяжем вже 2 роки. Прийняла участь у конкурсі і зайняла 1-е місце. Ми фарбували дівчинку в стилі ретро. Усі охочі могли побувати і самі у ролі журналістів і провести умовне включення в новини. За темою септу телестріму далеко не ходили, розказували знову ж таки про творчий майстер-клас. Будь ласка, розкажіть, як вам наш майстер-клас, який проводять журналісти з Першого міського? Чи все вам сподобалось, чи знайшли для себе якісь речі, які ви будете використовувати надалі? Майстер-клас дуже цікавий, дуже гарні поради дають. Не шкодую, що відвідала захід і Юлія, яка спробувала себе у всіх творчих вправах. Про майстер-клас дівчина дізналася із соцмереж Саксаганської райради. Юлія 2 роки займається візажем та веде власну інстасторінку, часто записуючи відео для своєї аудиторії. Сподобалось саме вправи виконувати, тому що це найбільш ефективно і ти вже так по факту відчуваєш себе вже перед камерою. Я взяла на увагу те, що я буду вдома відпрацьовувати більш свої помилки. Я побачила, як це бути
як я виглядаю перед публікою, перед камерою. За 4 роки роботи ведучої у прямому ефірі та журналістки проводити майстер-клас Вікторії Пінчук довелося вперше. Проте кореспондентка каже, для неї такий досвід також видався корисним. Залюбки відгукнулася на таку пропозицію, тому що було з одного боку дуже цікаво поділитися з іншими людьми своїм досвідом. Він в мене, в принципі, не дуже такий великий, але його достатньо, щоб якісь такі базові навички розказати з тим, з чим я стикалася, як я боролася зі своїм страхом і як я все ж таки його переборола. Виконком Саксаганської райради творчі та пізнавальні майстер-класи проводить щотижня для жителів району і міста, аби люди у такі скрутні часи могли хоч якось розважити себе і дізнатися щось цікаве з життя людей, які є фахівцями відмінних від своїх професійних галузей. Ми проводимо майстер-класи на різні аудиторії. Для людей літнього віку ми вже проходимо майстер-клас разом з управлінням соцзахисту. Також ми проводили майстер-класи з малювання для дітей з багатодітних сімей, майстер-класи для молоді про СММ. І ось це наш вже 4-й майстер-клас спільно з першим міським телеканалом, які погодились на таку ідею. Дякую вам дуже. Застосовані на майстер-класі знання від топової журналістки першого міського усі відвідувачі зможуть застосовувати у роботі під час публічних виступів, ведення сторінок у соцмережах, повсякденні тренування, запорука вільного та цікавого виступу перед аудиторією. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, перший міський. Маленький, але важливий ювілей. Рівно рік тому у Кривому Розі народилася громадська організація Криворізька міська асоціація «Арткультура», яка об'єднала навколо себе діячів культури, заклади і навіть громадські об'єднання. З того часу кількість учасників із десятка виросла до сотень, та найголовніше, було втілено багато цікавих проєктів, як для містян, так і для самих членів асоціації. Тож, з такої нагоди деякі учасники зібралися на урочистості, аби підбити підсумки року і відзначити заслуги нагородами. Більше подробиць дивіться далі. Коли рік тому працівники культурної сфери Кривого Рогу створювали асоціацію «Арткультура», то навіть не думали, що їхня організація з 10 учасників виросте аж до понад 400. Одна із них – пані Інна, що її бібліотека долучилася до такої ініціативи, не пожалкувала жодного разу. Із колективом активно долучалися до різноманітних мистецьких проєктів арткультури, до виставок і навіть демонстрували свої власні таланти на поетичних конкурсах. Культура завжди була, а сьогодні, як ніколи, є генетичним кодом нації. Ми повинні підтримувати культуру, ми повинні розвиватися різносторонньо. Ну і, звісно, я долучилася, тому що бібліотеки – це також бібліотечна справа, це також частинка культури, це духовна культура. Сама асоціація згуртувала навколо себе різних творчих людей, навіть цілі громадські організації, колективи, а також міські палаци культури. Від самого початку і до сьогодні їх об'єднує те, що їм не байдуже, як розвиватиметься ця сфера в нашому місті. Ми молода організація, ми тільки були створені, тому що ми, у нас немає з чим порівняти, але саме зараз в умовах війни ми також стали востребуваними, тому багато проєктів було реалізовано, які саме на часі і потрібні сьогодні. І тішимося, що разом усім культурним фондом нашого міста спрямовуємо наші всі зусилля на перемогу. Підбиваючи підсумки року, голова арткультури говорить лише одне – попрацювали плідно та реалізували дійсно вдалі проєкти, які користувалися популярністю протягом усіх попередніх 12 місяців. А найголовніше – багато хто звертається з проханням знову провести деякі заходи, тож це свідчить лише про одне. Асоціація набирає обертів, асоціація впевнено стає на ноги і заявила про себе, я думаю, досить достатньо для того, щоб всі відчули, що це не просто така собі створена була якийсь такий кружок за інтересами, а це дійсно хороша, дієва, робоча організація. Наші проєкти мають свого глядача, мають свого поцінувача, мають своїх учасників, і це дуже приємно, що ми комусь потрібні, і ми від цього дуже раді. Також на заході відзначили і нагородами учасників асоціації, які зробили значний внесок в розвиток мистецтва. Так, подяки Криворізького міського голови отримали 5 членів асоціації. Подяками від арткультури нагородили 2 організації та 5 працівників цієї сфери. А от нагородні знаки, щорічна відзнака, вручили 6 учасникам асоціації. Дійсно, багато робите і для культури, багато робите і для нашої перемоги, багато робите для військових. Дуже багато часу віддаєте і працюєте з нашими переселенцями. Так що я дуже вдячний вам всім за вашу згуртованість, за ваш патріотизм, за вашу небайдужість
те, що ви робите. Зараз в планах арт-культури тримати свій мистецький фронт і надалі. Розвивати в місті творчий напрямок, втілювати ще кращі проєкти, а також розростатися. Адже до асоціації активно надходять заявки на вступ і від інших представників культурної галузі Кривого Рогу. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе.